Великий прутень – символ мужності, а жіноче тіло неодмінно провокує на домагання. Звідки ж взялися ці кліше і як люди споконвіку сприймали свої геніталії? Про це сьогодні і поговоримо, а ще про деякі інші неочікувані інтимні теми. Тому додивіться це відео до кінця. Вітаю вас у своєму королівстві історії та моди і бажаю приємної історичної подорожі. А ще ми трохи грошенят нашим богам-захисникам позбираємо, про це згодом. Усе почалося з нього, з Homo erectus, дуже далекого родича сучасних людей, що жив приблизно 1,6 мільйони років тому та навчився пересуватися вертикально. Еректуси вирішили, що ходити вертикально значно краще та зручніше, аніж лазити по деревах, і це був прорив. Далі зрозумієте, чому. Минають століття, з'являється людина розумна, Homo sapiens, приблизно 300 тисяч років тому. Як ми знаємо зі шкільних уроків історії, Homo sapiens – це людина повністю прямоходяча. Величезна перевага прямоходіння полягала не лише у тому, що це елементарно зручніше. Деякі антропологи припускають, що саме завдяки вертикальному положенню тіла чоловічий статевий орган можна було краще розгледіти, відтак простіше спокусити партнерку. Зараз це вже не дуже актуально, але у первісні часи, можливо, це була перша сексуальна революція. Саме відтоді чоловіки й почали перейматися про розмір свого прутня. І чоловіки, і жінки почали більше звертати увагу на чоловічий член, асоціюючи його довжину із маскулинністю та статусом, стимулюючи таким чином порівняння, хто ж кращий, чий більший і так далі. Але ставши розумними, ставши міцно на ноги, люди одночасно почали соромитися та прикривати своє тіло. Чому, та грець його знає. Можливо, примітивні форми прикривання тіла з'явилися, бо чоловіки побоювалися насмішок з боку інших чоловіків через недостатньо переконливий розмір прутня. Або ж боялися бути висміяними через неконтрольовану ерекцію. Але безсумнівно, що страх та одночасно бажання продемонструвати свій чоловічий скарб з'явилося значно раніше за будь-які сучасні релігії. Думка про те, що інші обов'язково привабливіші, сильніші чи успішніші – це невід'ємна частина людської природи у всі часи. Люди завжди порівнювали та будуть порівнювати себе з іншими, як бачимо з цієї історії. Чи провокує оголеність на секс? Щоб відповісти на це питання, звернімося до свідчень людей, що жили певний час серед автохтонних племен. Наприклад, англійський мандрівник Вільям Дамп'єр описав у 1776 році корінних австралійців як людей, які не мали на собі ніякого одягу, окрім мотузок з деревної кори, зав'язаних навколо стегон. Західні мандрівники зауважили також, що для народів Африки на захід від Сахари оголеність була цілком звичним явищем. У подорожніх нотатках дослідник і антрополог Луїжа Коліо пише, що жителі племені Динка пишалися своєю наготою. Мандрівників чоловічої статі, які прибували до них у одязі, вони зневажливо називали турецькими дамами. У 1863 році він Вон Рід занотував спостереження про те, що у нього не виникало ніякої хіті до голих дівчат екваторіальної Африки, а голизна не стимулювала пристрасть та не збуджувала. Від Америки до Тасманії антропологи та мандрівники констатували єдиний факт – у оголеності не було жодної спокуси. Їх не провокували на секс голі жінки чи чоловіки. І дуже швидко занурившись у середовище, тобі здається, що так і має бути, і це дуже природно. Напевно, цю тезу підтримують також сучасні нудисти.
До речі, всі посилання на використані джерела та літературу ви знайдете у описі під відео. Антропологи 19 століття неодноразово підтверджували, що корінні племена не відчували ніякого сорому, коли бачили голі тіла одне одного. Карл фон Штайнер наприкінці 19 століття писав про бакаїрі, народність, що проживала на території Ксінгу у центральній Бразилії, наступне. Ці люди не мають таємничих частин тіла і простодушно жартують із того приводу. Один чоловік, який хоче розповісти чужоземцеві про те, що він чийсь батько, жінка, яка бажає уявити себе матір'ю дитини, цілком серйозно наголошують на тому, що вони справжні засновники роду. Себто демонструють статеві органи з метою чіткого роз'яснення, де і яким чином зароджується життя. Ой, ну ми давайте вже не лише про чоловіків та їхні прутні говорити. Різні джерела свідчать, що жіночі геніталії боготворили та зображали навіть ще раніше, ніж чоловічі. В різних культурах вони відганяли негатив та злих духів, втихомирювали стихійні лиха і відлякували ворогів. Жіночі фігури з відкрито демонстрованими піхвами використовували як амулети у стародавньому Єгипті, Греції, Римі, навіть у християнській Європі та багатьох інших частинах світу. Люди вірили, що оголені жіночі геніталії здатні укоротити негоду, втишити шторм, відвести блискавицю, випросити дощ або що. Пліній старший, який не був одружений і не мав дітей, вважав, що роздягнена жінка під час менструального циклу може викликати штормовий дощ, вітряну бурю, блискавку чи якусь іншу негоду. А у грецькій міфології показовим є приклад Баубо – літньої жінки, що на різних зображеннях постає з підкреслено оголеною піхвою на підборідді або ж між ногами. А у Північній Європі так само збереглися кам'яні фігури жінок з широко розтуленою піхвою. Фігурки, що називалися шила-нагік, прикрашали середньовічні церкви, замки та міські мури, переважно у Ірландії та Великій Британії. Ці голі дерев'яні фігурки молодих жінок, які тримали руки на широко розведених ногах із чітко маркованою піхвою. Їх розміщували переважно над парадними дверима власного будинку. Піхва була символом родючості та інструментом боротьби із смертю та багатьма іншими небезпеками. До речі, практика відлякування ворогів жіночими статевими органами, наприклад, була розповсюджена в Ірландії чи Китаї, де жінки задирали догори спідниці або знімали їх просто на очах у ворога. Відтак той із переляку мав хутко втекти, бо це було одним із найстрашніших проклять. Хоча чому було? Відносно нещодавно, у 2002 році, африканські жінки вийшли на так званий нафтовий протест у дельті Нігеру, демонструючи крайню форму цього древнього прокляття, тобто демонструючи свої геніталії. Передумовами подій послужили тривала нечувана екологічна катастрофа, злидні та бідність у тому селі. Жінки голіруч захопили у заручники понад 700 працівників нафтового родовища і зуміли таким чином заблокувати видобуток 500 000 барелів нафти. Не повірите, але жіночі розкішниці у цьому випадку стали найефективнішою зброєю проти клятих експлуататорів. Представники нафтової галузі дослухалися до багатьох вимог демонстранток щодо нових робочих місць, шкіл, електро- та водопостачання у регіоні села. Цікава історія. Буде тобі враже, так як відьма скаже. Ось цьому жесту, який, напевно, кожен з нас використовував уже понад 2 тисячоліття, і походить він із Греції. Там у гомосексуальних парах піднятий палець означав «анальний с**».
Древні римляни, які перейняли цей жест від греків, також вважали піднятий середній палець дуже непристойним жестом. Ось цей піднятий палець виявився дуже живучим жестом навіть до нашого часу, хоча у сучасній інтерпретації він значить трошки інше. Щось на кшталт «іди в гузно», якщо цензурно. Буквально те саме, але сенс зовсім інший. Ще один жест із сексуальним підтекстом, що користувався популярністю серед римських воїнів як символ удачі – це кулак і фалос, так званий «мамо фіга». Слово «фіга» латинською – це вульгарна назва піхви. Таку назву мав жест, що символізував великий палець, закладений між вказівним і середнім, і він означав спонукання до сексу. Але також він мав ще інший сенс – він рятував передусім від нечистого ока та злих духів. Де логіка, спитаєте? А вважалося, що демони, вони є безстатевими істотами, і їх можна було відігнати такими от магічними способами, показуючи непристойні жести або якісь натяки на сексуальний акт. Показуючи жест «мамо фіга», ти міг захистити себе від злого ока чи від нечистої сили. Але і зараз дехто з нас іноді богохулить дулями. Ну хто цим не грішив, га? Ну а хто точно не богохулить, а робить хорошу справу, це люди, яких ви зараз бачите на екрані. Завдяки цим котикам і виходять мої відео, і всі можуть дізнаватися про невідомі історії з нашого минулого та деталі світової моди. Якщо хочете бути у цьому прекрасному списку, отримувати бонуси, особливі смайли для коментарів, ранній доступ до відео та інші ексклюзиви від мене, то доєднуйтеся до Патреону чи спонсорства. Моя найбільша ціль зараз – це долучити до каналу монтажера, адже всю роботу я зараз роблю сама, тому не можу так часто, як хотілося б випускати відео. Навіть $1 вашої підтримки наблизить канал до цієї цілі та покращить мені настрій та продуктивність каналу. Всі реквізити для підтримки традиційно є в описі під відео та у закріпленому коментарі. Що ж, давайте підсумовувати. Споконвіку саме через тіло людина ідентифікує себе, а інші – її. Це невід'ємна частина нас та нашої історії. І аби краще розуміти та приймати себе, треба почати з вивчення саме таких аспектів нашого минулого і сьогодення. До речі, це не перше та не останнє відео на каналі про історію сексуальності. Уже була перша частина історії жіночих грудей. Ось тут можете поглянути, хто ще не бачив. Ну і звісно ж, чекайте на продовження. А тепер про розіграш для наших захисників. Видавництво «Фабула» запропонувало мені зробити спільний розіграш, і для нього я обрала особливу книгу. Бо саме з неї і почалася історія мого каналу. Можете глянути моє перше відео на каналі. Ця книга – це історія дому Гуччі. Я її прочитала та неймовірно надихнулася на ведення Ютубу. Ну і хтось з вас також за донат на ЗСУ може отримати саме таку книгу, заряджену на успіх у нових починаннях. Усі умови розіграшу будуть у дописі в Інстаграмі, а посилання на нього є в описі під відео та у закріпленому коментарі. А ще «Фабула» для моїх глядачів надала промокод на знижку на книжки їхнього видавництва. Промокод також шукайте в описі під відео. Ну а від себе пораджу приглянутися до їхнього нонфікшену, у них дуже там цікаві книжки виходять. Це не реклама, якщо що, але колись точно вона в мене буде на каналі. Ну а якщо ж ви не хочете брати участь у розіграші, то просто можете задонатити декілька гривень на ось цю благодійну монобанку, а всі кошти з цього розіграшу підуть у фонд Валерія Маркуса на потреби 47-ї бригади. Як ви вже зрозуміли з цього відео, маленьких донатів, як і маленьких пістронів, не існує. Тому не соромтеся донатити навіть пару гривень на потреби Збройних сил України. Бо дуже важливо і потрібно підтримувати людей, завдяки яким ми з вами досі і живі. І дякую, що мене дивитеся та розумієте. До скорої зустрічі!